призначена міським головою виконуючи обов'язки керівника Смілянського міськздороввідділу Сергій Юрчик ще й тижня не пробув на посаді, а поліція вже вдруге приїздить у цю структуру. Щоправда, цього разу її викликав сам пан Юрчик. Керівник пан Стуженко, який зараз знаходиться, ну, начебто на лікарняному, сьогодні прийшов до нас відділ, спілкувався з працівниками, даючи якісь незрозумілі чи то вказівки, чи то доручення, оскільки я точно чув, що там щось мені поскидати, там якусь інформацію дати і так далі. Мною на це був складений акт про те, що пан Стуженко, який знаходиться на лікарняному, фактично лікується. Ще тут хочу зазначити, що людина, яка перебуває на лікарняному, ну, з'являється в карантин. Зараз такий непростий час в відділі, де дуже багато людей. Мною був складений акт про це. Я попросив свідків, які бачили, що він тут, його підписати, вони відмовились. Кажу, окей, я дав письмове доручення, щоб вони надали письмове пояснення, чого вони не хочуть підписувати цей акт. Дійсно, далі я сказав те, що згідно законодавства України роботодавець може притягувати до дисциплінарної відповідальності, якщо в цьому вбачається чи може вбачатись якесь певне порушення, включно до догани. Тобто ніяких обіцянок, що я вам там вліплю догану точно там чи ще щось, ні. Було прохання написати пояснювальні записки, вже на підставі цієї пояснювальної записки вже я як керівник буду вирішувати, є тут якесь порушення там норм чинного законодавства, не є порушення тут норм чинного законодавства. Хоча самі працівники твердять, доганою їм все ж погрожували. Ми його хочемо зафіксувати. Зараз я попрошу, зараз я дам доручення, попрошу письмові пояснення для того, щоб в мене була підстава відреагувати, в тому числі і до Ганни. Мені до Ганни винесли? На якому я до Ганни винесли? Я виконую свої обов'язки. Я надав вам, попрошу вас, щоб ви надали мені письмові пояснення. Чому ви відмовляєтесь? Не заводьтеся, чесно. Не з того починайте. Будь ласка, розрахуйте мені. Вас поставили, щоб ви реформу якось в місті тут налагоджували, а ви що робите? Знаю, що ви робите? Ви вчиняєте розборки. Сьогодні приблизно 10:15 ранку до нас завітав керівник, зайшовши в кабінет, привітавшись. І зайшовши, привітавшись до головного спеціаліста. В чому виконуючий обов'язки керівника теперішній Юрчик Сергій Вікторович склав акт про незайняття на посаді, ну, в той час, коли він на посаді, щоб до кабінету ніхто не заходив. От. І надав цей акт у письмовій формі, щоб підписали ми, я особисто та головний спеціаліст відділу. Ми відмовилися підписувати, так як ми запитали, чого ми маємо підписувати даний акт. Даний акт, він сказав, ви підписуєте тому, що керівник, який на самому ділі є, Микола Стуженко, може нам давати усні чи вказівки, чи розпорядження, який він не підходив навіть на відстань 3 метрів до мене, ніяких усних вказівок чи розпорядження особисто мені не надавав. Я цей акт не підписала, тому що він не є дійсний. Ну, потім, в зв'язку з тим, що я не підписала цей акт, до виконуючої обов'язки сказав, що треба підписати, написати пояснюючу. І він сказав, що він може вчиняти дії як керівника, навіть винести догану або інші дії за те, що ми не підписуємо даний акт. На цьому все. Про створення таких несприятливих умов роботи у колективі працівники міського відділу охорони здоров'я повідомили свого чинного керівника Миколу Стуженка. Хоча він і на лікарняному, та все ж приїхав у міськздороввідділ вдруге. Це було зранку, вся ситуація була зранку. Далі близько 12-ї, десь 12-15, в кабінет залетів пан Стуженко. Почав казати мені те, що якщо я не заспокоюсь, якщо я буду погрожувати працівникам чи ще щось, зі мною будуть говорити по-іншому,
вказався дуже грубим тоном. Я вийняв телефон, щоб викликати поліцію. Він почав мене з рук видирати телефон. І, в принципі, я тоді сказав все. Окей, почекайте, прийде поліція, хай розбирається. Тому що... Поліція саме з цього приводу? Так, поліція саме з цього приводу приїхала. Тому що я вбачаю, в тому, що пан Стуженко мені казав, я вбачаю в цьому загрозу фізичного якогось впливу на мене. Микола Стуженко свій візит не заперечує, проте запевняє, не погрожував. Конфуз у нас триває надалі в відділі охорони здоров'я. У нас... Є новий керівник, який виконує обов'язки правомірно, неправомірно буде встановлюватися судом, де ми подаємо. Але ж ситуація яка? Я хоч і перебуваю на лікарняному, ніхто від мене не знімав, що я є керівник. Є деякі речі, де інколи необхідно буває передати відділ охорони здоров'я. Наприклад, такі, як є рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради, де 24.06 було прийнято, мені було передано працівникам військкомату стосовно, щоб я заніс відповідності до нашого папки, архіву до відділу охорони здоров'я. Десь орієнтовно там о 10.30 я приїхав, надав головному спеціалісту даний документ стосовно, що є таке прийнято рішення, що нас повідомили про призов, який черговий буде проводитися військової служби на 2020 рік. Це 31 липня він вже розпочнеться. І після цього поїхав на лікарняний надалі, на своє місце лікування, міську лікарню. Згодом я отримав телефонний дзвінок від свого головного спеціаліста та від інших працівників про те, що чиниться якийсь незрозумілий тиск на них, щоб вони давали якісь неправдиві свідчення, що якби я заважав керівнику і або якісь вчиняв якісь дії, і він склав якийсь відповідний акт, і вони повинні були підписатися. Звісно, вони підписалися, що є не написали, що інформація недостовірна, і надали йому дані ці пояснення. Згодом є аудіозапис, доказ також ми вам передамо, є, де людина погрожувала даним співпрацівникам, що буде звільнятися та вчиняться інші дії. Мною було відреаговано, я написав заяву завідувачам, що буду тимчасово відсутні там на пару годин у зв'язку з тим, що треба під'їхати до відділу охорони здоров'я. Під'їхавши до відділу охорони здоров'я, запитавши дану особу стосовно вчиняння тисків на моїх підлеглих, людина неадекватно реагувала, висловлює якісь незрозумілі свої бачення, що він... Ну, були з вашого боку погрози? Він твердить, що ви якось висловлювались проти нього. Ну, погроз, ну як розцінювати? Погрози були, можливо, він розцінював ці погрози з мого боку, що я йому сказав, забороняв, щоб він вчиняв неправомірні дії і не погрозував моїм керівникам. Тобто, якщо він розчиняв це погрози... А розмова в протилежному випадку буде по-іншому? Це були у вас такі? Ні. Я йому просто пояснив, що все одно ти ж тимчасовий тут, в будь-якому випадку ти підеш. Навіщо ти з людьми тут створюєш сварки і вчиняєш на них тиски в даному цьому питанні. Дана людина відреагувала неадекватно і після цього викликала поліцію стосовно надання цих пояснень. Ну, поліція надала тільки що пояснення в даному випадку. Я так розумію, що в відділі виконуються наразі і теж важливі процеси, які проходять звичайно, надалі. Це тендери, якісь ІКУ у вас працює. Тобто, якби конфлікту нікого не зчинялося, але ж хотілося б, щоб людина також не вчиняла певний тиск і не заважала працювати відділ охорони здоров'я і не блокувала. Поки знімальна група брала коментарі у всіх сторін конфліктної ситуації, у приміщенні відділу з'явився міський голова Олексій Ципко із першим заступником та керівником юрвідділу міськвиконкому. Скоріш за все, прибули вони за викликом Сергія Юрчика. Адже, як твердять працівники міськздоров'я відділу, він працює у постійному телефонному зв'язку із Олексієм Ципком та Павлом Смоликовим. Сам Сергій Вікторович цього теж не заперечує. Бо інакше з колективом, твердить, йому важко комунікувати. Врешті випадків у вас тут робота планово протікає? Як ви приступили до обов'язків? Робота протікає планово, в принципі. Єдине, що коли я збирав колектив для того, щоб провести нараду з колективом, теж з'явився пан Стуженко і попросив не виконувати колектив мої розпорядження, мої рішення, тому що, на його думку, воно не, розпорядження міського голови про моє виконання обов'язків є незаконним, але це його суб'єктивна думка, визнати законним ці розпорядження чи незаконним може виключно суд. На даний момент воно не скасоване судом, воно діюче, тому я тут не бачу ніяких перешкод. Зараз я... всім працівникам відділу, якщо мені потрібна якась інформація чи ще щось там в межах виконання своїх посадових обов'язків, я просто даю письмові доручення і, в принципі, працівники виконують. Міський голова виконав свою обіцянку, він вас представив особисто колективу, як він так обіцяв на сесії? Так, був міський голова, зібрали весь колектив, він представив, тому я думаю, все. Так.
Нині Олексій Ципко теж приїхав підтримати свого протеже, вислухав всі сторони конфліктної ситуації. Людина призначена, працює. В чому взагалі де нерозуміння? У кого нерозуміння? У служебки зрозуміло, що у служебки не зрозуміло. У вас є якесь нерозуміння? Олексій Олександрович, якщо людина працює, вона працює. А якщо людина виясняє стосунки між підлеглими, це виясняє стосунки між підлеглими. Чекайте, ніхто нічого не виясняє. Взагалі людина навіть не знає нікого. Зараз часто таке познайомиться. Треба займатися відділом охорони здоров'я. Є робота. Працюйте, будь ласка. А ви на лікарняному лікуйтесь. Це далі згідно ваших посадових. Як керівник приймати рішення, да і все. Такі методи роботи і конфлікти аж ніяк не йдуть на користь роботі відділу охорони здоров'я, твердять працівники. Адже нині у них триває і перевірка північного офісу Держаудитслужби в Черкаській області та відповідальний етап проведення деяких тендерів.